Апеляційний суд Києва ухвалив стягнути з одеського припортового заводу чверть мільярда доларів на користь фірми Дмитра Фірташа. Йдеться про борг за газ, який фірма олігарха постачала на завод ще у 2013 році. Його вартість становила 430 доларів за тисячу кубометрів. Розрахуватися за газ ОПЗ не зміг, тому у 2016 році Стокгольмський суд ухвалив стягнути з підприємства 193 мільйона доларів основного боргу і 58 мільйонів штрафу. Майже через рік суд міста Южного легалізував це рішення на території нашої країни. Об'єктивність ухвали визнав і Одеський обласний апеляційний суд. Проте Верховний суд минулого року ці рішення скасував. Зазначу, що ОПЗ не працює більше року. Наразі на балансі підприємства лише півмільярда гривень, які завод раніше переплатив у вигляді податків і домігся від держави їх повернення. Грошей, щоб розрахуватися з Фірташем, у припортового, звичайно ж, немає. У цій ситуації структури Фірташа мають можливість заарештувати майно заводу і повністю заморозити його господарську діяльність.